Шахтери, в шахту йдіть! Шахтери, йдіть у шахту! Все ж таки мені хочеться спуститися вниз і показати цих правоохоронців зблизька, тому що в них такі досить цікаві вирази обличчя. І вони такі дають, хто з них такі почервоні, так що мотивувальники ми показуємо зблизька. Тепер хочемо показати і інший бік. Забирайте, знаєте, що камеру, я Зараз хочемо подивитися на наших шановних хлопців. Припустіть спільне бачення. У нас і преса, і беджик, і все таке. Хочемо показати цих, бачите, добродіїв, які наші тут. Щоб показати, що хлопці, їм років по 18. Як завжди, в першому ряду стоять найбільш такі, бачите, кремезні беркути. Але дивимося далі трошки. Вже інша картина. Можна пройти, будь ласка? Хлопці, дозволите, я хочу тут пройти. Дякую, спільне бачення. Я вас попросила, я людина любить. А що, не бачите, хто я? Зовсім інше, то їх простить, а не мене. Я простила просто вас, треба мені пройти. Ні, от бачите, порозуміння дуже важливо. Я хочу просто показати ці обличчя, вони дивляться. Їм теж нелегко в дану хвилину. Їм теж важко. Вони теж думають, хто переможе, Янукович чи не Янукович, хто кого буде судити. Протестувальники, міліціянти чи міліціанти, просто так, протестувальники. Бачите, чомусь дивно, тому що, в принципі, зараз наражаються на небезпеку, на кримінальну відповідальність протестувальники. Але ховаються чомусь представники міліції. Хлопці, чого ж ви ховаєтесь? Ви ж на службі. Ви ж робите гарну справу, захищаєте он Верховну Раду від нападників. Вам же нема чого соромитись. Жарко. Ну так, постійно в цих акціях переважно стоять. Бачите, закривається обличчя. Чому? Реально. Чому ви ховаєтесь? Хлопці, хочу, кого ви боїте? Чого ви ховаєтесь? Тут же ті ж вони кримінальні злочинці, а ви служите ж на службі. Общання, мабуть, треба на Володимирську завітати за поясненнями. Бачимо, тут вже агітація зроблена. Ховається. От реально, хлопці, ви ж на службі, працюєте за зарплатню, чому вам ховатися? Вам вже нема чого боятися. Ну, чи вам соромно? Не факт. Ну, побачимо. Хоча хочу наголосити, що в першому ряду реально стоять не такі заїдені беркути. Давно не помічаємо. Ну, бачите, таких хлопчики. Українців хтось виховав. Напиши красно красиві слова. Бачите, агітація триває кожної хвилини. Ты дурак себе снимешь, блядь, не смотри.
Хлопці, 2700 глядачів зараз на вас дивиться. Передайте вітання мамі. У вас хоч капля розуму є? Ви людина чи хто? Не виступайте проти народу. Вас же закупили, кинули вам кисень. Наших грошей вам дали. Онучата мої. Будьте з народом. Не виступайте за бандюка цього. Трижди судимо. Пахана за кого. Слов. Що ви творите? Невже вам не соромно? Такі гарні хлопці. Підібрали у вас такі. А ви творите таке безобразие. Будьте з народом. Розвернік проти цієї бандики. Молимо вас, просимо. За що? За то, що я за Україну прийшов. А ви за кого? За бандюка? Треба відвагу. Sometimes interrupted, but sometimes we are streamed. No, I hope they are ashamed, but... Буде no. При владі, він тисячі, сотні покладе. I saw videos where three of such guys have beaten one of the men on the floor. Ви ж рабами. Вже ви не розумієте, що ця банда обіграла країну. Люди вийшли, як ви мільйони людей. Вони вас поставили за землю. Чуть-чуть. Люди там решту всяк. Золоті унітази. Для чого воно вам? Хлопці, вас можна спитати, що ви тут робите? Ми? Да, ви. Ми показати. Стоїмо. А навіщо ви тут стоїте? За народ стоїть. Ага, тут стоять за народ. А можете сказати, яку політичну силу ви представляєте? Ніяку. Ніяку. Тобто ви... Я ні за які політики. Я за народ. А скажіть, будь ласка, чому саме важливо бути для вас тут за народ? Чому ви за народ не як ви думаєте, якщо Беркут кришують наркодилерів, це як понять? Так за кого мені бути? Можна? Я це просто одно. Неужели непонятно, якщо за год Александра Януковича сделали мільярдером? Коломойського забрали 70% акцій, віддали Александру. Потім мілкі заводички, фабрики теж йому віддали. Що це справедливо? Ну, не дуже.